Творчу групу телерадіокомпанії «Карпати» відзначили на міжнародному польсько-українському конкурсі «Калинові мости». За фільм «Ген щастя» наші колеги Олена Нечвідова, Леся Пушик та Володимир Талалаєв отримали диплом першого ступеня в номінації «Україна – це Європа». Компетентне журі зацікавили вічною темою – пошуком гену довголіття. Журналісти розпитали кількох довгожителів Прикарпаття, поспілкувались з лікарями та науковцями кафедри генетики Івано-Франківського медичного університету і зробили несподівані висновки. Ми показали людські цінності незалежно від національної приналежності. Ми показали про те, що є в основі генетики будь-якого народу, що є міцним стержнем. Це є духовні цінності, що утверджували наші учасники, наші герої, їх багато. Це, звичайно, родинність. Старенькі дідусі та бабусі впевнені, що довголіття не в генах. Воно у відчутті потрібності, постійному русі та життєрадісності. Робота над проектом була насправді дуже цікавою, не в плані телевізійному, не в плані постановки кадра чи монтажу. Була цікава вона насамперед тим, що у нас учасники нашого проекту це були люди, кому за 90. Ну і коли ми готувалися до цього проекту, насправді ми, ну, як думали, що це будуть якісь такі уже старенькі люди, без настрою, без життя в очах. І дуже я здивувалася від того, що в цих людей блистять очі. Тобто це люди, це є діти. Вони настільки позитивні, вони настільки без жовчі, без зла. У них добро в очах і у них бажання жити. Приглянути фільм «Переможець. Ген щастя» можна 2 червня на каналі «Карпати» о 20:40. Від сльози до усмішки.